9 серпня в Україні почали діяти нові правила перетину кордону. Відтак іноземці, які в'їжджають до України, мають обов'язково мати страховий поліс на випадок захворювання на ковід, а також один з таких документів. Негативний результат ПЛР чи експрес-тесту на визначення антигена коронавірусу, який проведено не більше як за 72 години до перетину кордону, або ж документ, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації від COVID-19 вакцинами, включеними в ООС до переліку дозволених. Отож, якщо іноземець вакцинований і має відповідний сертифікат, переміщатися Україною можна без обмежень. Натомість тим, хто має ПЛР-тест чи тест на антиген, доведеться встановити та активувати додаток вдома. Без нього на територію України не впустять. Разом з тим, вільне пересування країною за таких умов дозволене лише впродовж 72 годин. Впродовж цього часу іноземцям потрібно буде здати тести на коронавірус уже в Україні. Якщо результат негативний, додаток вдома більше не потрібний. А якщо тест не здано, то додаток активується на 7 днів самоізоляції. Щодо перетину кордону українцями, то безперешкодно це можна зробити, якщо є сертифікат про повну вакцинацію або ж довідка 063О про перше щеплення з курсу вакцинації від COVID-19. Якщо імунізації немає, то правила такі ж, як і для іноземців. Обов'язкове встановлення додатку вдома і здача ПЛР чи експрес-тесту впродовж 72 годин по прибуттю на терени України. Для тих, хто прямує з Росії чи Індії та перебував на цих територіях більше ніж 7 днів, повинні дотримуватися самоізоляції на 14 днів без права її дострокового завершення. Діти до 12 років не потребують довідок про тестування. Діти з 12 до 18 років повинні мати довідку про тестування, але звільнені від самоізоляції зі встановленням додатка вдома. До слова, з 7 серпня за порушення правил перебування в Україні іноземців знову штрафуватимуть на суму від 1700 до 5100 гривень.